Бунт на старокінному ринку. Підприємці вимагають від адміністрації скасувати рішення про підвищення на 20% тарифу за орендну плату. Замість цього вони просять надати їм 70% знижки від раніше наявної ціни на найближчий рік через несприятливу економічну ситуацію. Також бізнесмени закликають адміністрацію ринку організувати виплату заборгованості за графіком рівними частинами, без пені та інших штрафних санкцій. Вони надіслали до адміністрації ринку звернення зі своїми вимогами. Відповідь на нього представники малого бізнесу розраховують отримати у четвер, коли на торгівельному об'єкті відбудуться чергові збори. Зазначимо, у вівторок старокінний ринок відновив свою роботу. Усіх реалізаторів зобов'язали користуватися рукавичками та масками, а підприємців – забезпечити свої торговельні точки дезінфекторами. Також необхідно слідкувати за тим, щоб дотримувалася норма щодо покупців – одна людина на 10 квадратних метрів. На ринок можна буде потрапити тільки через два входи, біля яких перевірятимуть температуру тіла і наявність маски.